Через річку. Це третій міст. То були два великих, а це пішохідний, але він зламався. Тринідад. Прикольне місто. Гори, Карибське море, шикарно. Но uno, pero diez. Pero diez, ocho. Tienes. Dos de regalo y ocho. Ah, mira. Дуже смачні банани, ви навіть не уявляєте. В Україні ви такі не купите. Так що їдьте на Кубу. Ще один міст, п'ятий.